Норвегія надала значну кількість вантажівок та позашляховиків для армії Північної Македонії. Представники Збройних сил Норвегії повідомили, що ці транспортні засоби допоможуть створити піхотний батальйон, який буде входити до складу сил постійної готовності НАТО. Загалом, норвезькі військові передали 80 вантажівок з Кенії і 36 багатоцільових автомобілів. Незважаючи на те, що ці машини були відносно мало використовані та мають певний вік, вони знаходяться в належному бойовому стані. Північна Македонія є важливим союзником для нас у НАТО. Допомога, яку зараз надає Норвегія, важлива для розвитку військових потенціалів цієї країни через передачу значної кількості вантажівок та польових машин, зазначив бригадний генерал Андерс Єрнберг з Норвегії. Ця допомога також може бути розглянута як опосередкована підтримка України, зауважують представники норвезьких збройних сил, оскільки Північна Македонія передала значну кількість військової техніки Збройним силам України. Північна Македонія стала членом Північно-Атлантичного альянсу у 2020 році, а Норвегія є одним з її близьких оборонних партнерів. У 2022 році Північна Македонія передала Україні танки Т-72 та штурмові літаки Су-25. На момент передачі озброєння армія Північної Македонії володіла 31 танком Т-72, які були отримані від Росії у 2000 році під час конфлікту між македонською владою та албанськими повстанцями. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!